Хмельницькому у сквері імені Тараса Шевченка проходить акція «Фабрика освітніх ідей». У ній беруть участь навчальні заклади, які презентують свою діяльність на різних локаціях. Вчитель-дефектолог Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 32 Анна Крентовська каже, під час акції «Фабрика освітніх ідей» показує присутнім, як проходить навчання у їхньому закладі. Презентуємо майстер-класи, корекційно-розвивальні для дітей із порушеннями інтелектуального розвитку. Саме те, чим ми займаємося під час навчання і виховання наших діток з особливими потребами. Презентуємо такі нетрадиційні методики, які використовуються теж під час навчання. Це є і арт-терапія, це і пісочна терапія, це є дитяча йога, корекційні ігри та вправи на дрібну моторику. Вчитель початкових класів Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 Майя Дичко каже, презентують, як функціонує освітня програма «Нова українська школа». У їхньому навчальному закладі минулого року за пілотним проектом «НУШ» було створено два експериментальні класи. Демонструємо таку вправу, яка називається «Коло друзів», де в колі збираються незнайомі діти, які спочатку вітаються. Ми їх налаштовуємо на те, щоб привітання, вони не боялись один одного. Вони вітались різними частинками тіла, вони вітались по-різному. Цим самим вони зняли з себе напругу і побачили, що навіть якщо і незнайома людина, привітавшись, посміхнувшись, з нею можна поспілкувати. Мама третьокласника, який навчається у Хмельницькій спеціалізованій школі першого ступеня номер 30, Алла Русин, каже, про акцію «Фабрика освітніх ідей» знала заздалегідь. Нас попередили вчителі, запросили нас сюди подивитися, які є інші школи, які є інші заклади, і представити нашу гарну, саме найкращу 30-ту школу. Вони в заході. Спочатку вони не хотіли йти сюди, тому що ранок, канікули, хочеться поспати, але зараз їх не відірвеш. Хмельничанка Ольга Свідерська на акцію «Фабрика освітніх ідей» прийшла разом з донькою. Цього року вона піде у перший клас. Дитині також цікаво і переглянути, і прийняти участь в різних такого навіть плану роботи, тобто на розвиток і моторики, і уяви. Акція «Фабрика освітніх ідей» у Хмельницькому проходить вдруге у рамках щорічної серпневої конференції педагогічних працівників. Фабрика освітніх ідей, ми її проводили з метою налаштування на новий навчальний рік, натхнення людей до творчості, до навчання, до співпраці. Заклади можуть себе показати, провести майстер-класи, поспівати, потанцювати, пограти у якісь спортивні ігри. В акції «Фабрика освітніх ідей» цього року взяли участь 31 навчальний заклад. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.